В Індії потерпають від аномальної спеки, яка триває вже місяць. Подекуди температура сягає 51 градуса за Цельсієм. Найгірша ситуація у штаті Біхар на сході країни. Там від початку літа вже зафіксували 70 смертельних випадків внаслідок високих температур. Місцевим радять перебути найспекотніші години у затінку. По селах розвозять питну воду. За прогнозами синоптиків, спека зберігатиметься щонайменше кілька днів.